Андрію Садовому вручили підозру. Це зробила спеціалізована антикорупційна прокуратура у четвер вранці. Міського голову Львова підозрюють у зловживанні владою. Про це сам Садовий написав у своєму фейсбуці. Прокурори підозрюють, що він використовував службове становище при виділенні ділянки під індустріальний парк у Рясному. Нагадаємо, наприкінці 2016 року Генеральна прокуратура України повідомила, що відомство спільно з Національною поліцією України здійснює досудове розслідування у рамках кримінального провадження щодо можливих неправомірних дій із боку посадових осіб Львівської міськради, які призвели до збитків держави в особливо великих розмірах, а це 52 мільйони гривень. Попри те, що нормативна грошова оцінка такої землі становила 140 мільйонів.